Після того, як донецький «Шахтар» почав грати свої домашні матчі у Харкові, на стадіон «Металіст» приходиться велике навантаження. На головній спортивній арені Харкова проходять матчі двох клубів – «Шахтаря» та харківського «Металіста» 1925. Також нею залюбки користується збірна України. Газон отримує велике навантаження, та при цьому футболісти, які тут грають, говорять, що за якістю він найкращий в Україні. Щоб підтримувати його в такому стані, щорічно з появою в Харкові «Шахтаря» у літнє міжсезоння відбувається реновація. Цими днями був знятий верхній шар газону товщиною 4 см, підняті штучні волокна, якими прошитий газон, та засіяна нова трава. В этом году мы привезли полный комплект оборудования из Киева, который у нас есть, фактически единственное в Украине на постсоветском пространстве. И сделали уже полную реновацию, потому что... Почему мы делаем ее так часто, да, если так звучит вопрос? Потому что здесь играют две команды все матчи. Это очень серьезная нагрузка, и для такого типа газонов надо полностью менять газон и делать реновацию каждый год. Тепер трава має прорости. Цьому б посприяли дощі. Але і у разі посухи фахівці, що стежать за полем стадіону «Металіст», прогнозують, що наприкінці липня, коли розпочнеться новий сезон в українському футболі, на газоні вже буде якісна трава, на якій можна демонструвати футбол найвищого гатунку. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідня «Новості».